Ужгород забуяв. Дерева та кущі убралися в жовті, білі, червоно-рожеві кольори. Та найбільшу увагу людей привертають магнолії. Як же воно може не піднімати? Звісно, ну, магнолії самі по собі дуже красиві. Діти та дорослі. Магнолії радують око усім, а ще дивують розкішним запахом. Дуже подобається. Пахнуть? Пахнуть. Киянці Олені квіти нагадують рідний дім. Через війну дівчата просто не встигли насолодитися цвітом у Києві, тому фотографують дерева в Ужгороді. В Києві не змогла поїхати, тому хоч тут побачу. Вони дуже милують око. Дуже так цікаво, скажімо так, і пофоткатися особливо. Там, ну, хоч якийсь на пам'ять, що там згадка про Ужгород була. Наталія з Ірпіня. Магнолія теж нагадала про рідний дім. Розчулилася. Ми дуже радіємо, коли бачимо, як цвітуть магнолії. Але хочеться додому. Вас як звуть? Маленькі братики і сестричка з Ужгорода кажуть, що не варто хвилюватися. Діти вірять, адже прийшла весна, а отже незабаром прийде і мир в Україну. Розцвітла, де розцвітуть дерева. Коли закінчиться війна, буде ще більше розцвітати. І коли ми переможемо, все розцвітне, і всі будуть веселі, а не сумні. Слава Україна!